Сьогодні сотні працівників суднобудівного заводу імені 61-го комунара знов прийшли під будівлю обласної державної адміністрації. Вони вимагали зустрічі з Олексієм Савченком, але його не було на місці. З пікетувальниками зустрівся перший заступник голови В'ячеслав Бонь. Такі акції заводчан давно стали сумною традицією. І хоча більшість з них розуміють, що від обласної влади мало що залежить, йдуть на мітинг під вікна представників влади. До того ж, голова облдержадміністрації, як не безпідставно вважають комунарівці, має можливість особисто донести до президента України інформацію про ситуацію на заводі. Головне – про борги із зарплати, що продовжують накопичуватися з листопада 2014 року. Директора, как органы управления заводом, директора завода меняется, но долги продолжают расти. Происходит дальнейшее обнищание, геноцид трудового коллектива, разрушение предприятия и оборонного комплекса. Коллектив предприятия фиксирует факт, что мы единственное в регионе государственное предприятие Украины с таким шлейфом долга по зарплате более 2 лет в сумме 51 миллиона гривен. Відсутність Олексія Савченка заводчани сприйняли як неповагу. Але В'ячеслав Бонь заперечив. Більше того, він повідомив про те, що нарешті є певний прогрес у намаганнях розв'язати проблеми найстарішого миколаївського підприємства. У вас є стоїть крейсер України, є указ президента, його демілітаризація. Якщо зняти вооружение і продати те, що залишиться, там хватить на компенсацію ваших зарплат, і там ще залишиться на 3 рази настільки ж. Мы с осени, с приходом Савченко Алексея Юрьевича, мы начали очень активно этот вопрос продвигать. И уже в середине декабря, это буквально, вот, ну, можно сказать, 3 месяца назад, был проект решения уряда направлен в кабинет министров на согласование. Але заводчани сприйняли цю новину не дуже оптимістично. Надто довго вони намагаються достукатися до влади. Результатом пікету стала домовленість про створення своєрідної робочої групи з розв'язання проблем заводу. В'ячеслав Бонь буде тримати постійний зв'язок з керівником профспілки підприємства. Федір Бондар, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.